читаєте книжки видавництва «Ранок», є таке видавництво, вони якраз друкують книжки з паперового шару тетрапак. Це тетрапак. Круто, жодне дерево не постраждало. Книжку зробили з макулатури. І тут, якщо ви бачите, гібридний шар паперовий, поліетиленовий і навіть алюміній. Це дуже дорога опція. Але погано, коли її кидають, тому що алюміній якийсь.